Вечір. Ми приготували плов. Коля вже як засмаг, подивіться. Приготували плов з рису басматі і отого м'язка, що ви бачили в минулій серії. Телячого ошиєчка. Да. Кілограмового. Да. Телячого ошийка. Ну що? Ну давай. Робимо. Що там вийшло? Давай. Давай, дивимось. І... Отака каструляка плова. Раз. Хопа. Хопа, друзі, хопа. Ось наш плов. Ну-ка. Смакота. Часу ви писали нам в коментарях, що ой, треба витрачати час на приготування. Ви знаєте, коли чоловік або жінка на досвіді, коли людина на досвіді, це все робиться дуже швидко. Чого ти відходиш? А я отак відійшла, щоб було все видно, Так, а тепер підходжу, як ти в тарілки насипаєш це все. Бачите, він такий розсипчатий, дуже гарний Ну це басматі, рис. це крутий. Дуже гарний сорт крутий рису. рис. Дуже гарний. Крутий. У нас так, мені трішки, мені Досить? так багато, ну хай, Хорошо. потім доїсиш за мною. Зараз розкажуть, що на ніч не їмо. Друзі, це не ніч, ми зараз вечір. Зараз 7 годин. Це не ніч. Так. Тому не треба нам писати, що ми прямо на ніч наїдаємося. Я з вами ділюсь нашою радістю. Розумієте? Ви чомусь завжди хочете, ну не ви, а деякі коментатори хочуть завжди присадити, принизити, образити блогера. Друзі, я ділюсь своєю радістю, своїм життям. У мене ніколи немає постанови. Я показую так, як є у мене. Ну, якщо я не нехлюйка, у мене немає такого, знаєте, аби чого. Так хіба в цьому моя вина? Я ділюся своєю радістю. Да? Хазяйновитістю своєю. Кушать подано. Кушать подано, господа. Да. Ось, будь ласка, тарілочка Коліна, тарілочка моя. Коля, і знаєш, що ще скажу? Деякі коментатори підколюють мене уже не перший раз. А это что, маленький мальчик, що ви його називаєте Коля? Вони хочуть, щоб я тебе називала пан Микола. Пан Микола. Люди добрі. Ні, зачекайте, люди добрі. Ну, ви свого чоловіка називаєте? Пан і ім'я. Причому ім'я, знаєте, таке, ну, повне і по паспорту. Ну, який він мені Микола, коли він у мене Коленька. Шепотом, да? Він у мене Коленька. Який він мені Микола. Конечно. Я думаю, я викликала у вас посмішку. Все, так, ну це наш вечір, а далі ми будемо відпочивати, робити відео. Да. А уже зустрінемось з утреца. Пока. Зустрічаємось в новому дні, друзі. То був вечір, а тепер обідня перерва. Обід. Дивіться. Захотіли чесничка і лучку. Так що овочева тарілочка. Ось вам помідорчик, огірочок, паприка червона і каламата. Мої улюблені оливочки. А також манго. Уже все доїли, оце остатки.
плов їде. Плов, боже, ви подивіться на цей витвір мистецтва. Оце плов. Ой, вчора ввечері робили цей плов. Зараз Коля ще чайок. Чайок їде. Чайок їде. Приїхав чайок. Так. А, оцей рожевий це мій. Ще який? А, ось рожевий мій. Він м'ятний. Коля, ти ще хотів торт, іди бери. А ось і тортик. Коля захотів. Ну, став на стіл. Можеш туди ставити. Став на стіл. Все, sit down, please. Да, да. Це десерт. Да? Десертик до чайку. Ось так це виглядає, наш обід. Друзі, і ми просто демонструємо свій обід, тому що ми показуємо наш єгипетський відпочинок, відпустку, да, в Єгипті своїм ходом. Тобто ми живемо не в готелі, а в компаунді Флоренса Хамсін. От, і ще от подивіться уважно наш обід. У нас є доброзичливці на каналі. Прошу, порахуйте калорії нашого обіду. Обід перед вами. Рахуйте калорії і напишете нам свій вердикт. Коля, що нас сьогодні вивело із себе? Відсутність? Відсутність інтернету і світла. І світла. Відсутність інтернету і світла. Зараз розкажу. Очевидно, вночі теж пропадало світло, Да, виключали. Тут да. уже це як в порядку вещей. Кожний день виключають світло. Мінімум 2 рази ввечері, коли йде максимальна нагрузка. Мабуть, і вночі вимикали, тому що інтернету не було. І тому, шановні друзі, нашу серію, яка планувалася на 10 годин ранку, ви сьогодні не побачили. Друзі, справа в тому, що вимикання інтернету, світла мене просто вже, ну знаєте, не те, що виводить із себе. Спочатку у мене були психи, потім у мене були істерики, а потім я подумала. Я для глядача хотіла зробити серіал, який починався о 10 ранку. Ну, якщо Єгипет мені в цьому не допомагає, чому я нервую? І весь день отак пішов, знаєте, шкереберть, якось і Коля не в настрої дивлюсь, і якось поникли ми. Ну, ловіть серії тоді, коли вони будуть, слідкуйте за каналом. І дивіться, коли серії будуть виходити, це залежить не від мене. Єгипет – країна з поганим інтернетом. Це для блогерів. Якщо ви звичайна людина, вам вистачить вашого інтернету на Інстаграм. Якщо ви блогер, вам може не вистачати інтернету, а також поведінка компаундів мене, знаєте, напрягає. Я не думаю, що в готелях вимикають світло. Звичайно, ні. Скільки разів ми були, відпочивали в готелях, ніхто ніколи не вимикав світло. Це значить хвороба компаундів. Вони набудували величезних компаундів, а ресурсу не вистачає. Ресурсу не вистачає. Так, тепер, друзі, я хочу зупинитися на деяких коментарях. Перш ніж я це зроблю, я підкреслю, що ця серія буде дуже маленька. Більше я не буду чатувати над завантаженням на YouTube, не буду витрачати свій дорогоцінний час, буду робити маленькі серії і відпочивати, ходити на море так, як мені потрібно, а не так, як потрібно Ютубу або інтернету, вайфаю, компаунду Флоренса Хамсін. Хочу відповісти на деякі питання. Було питання. Ви обсираєте, отак і було написано, обсираєте готелі. Значить, друзі, ніхто нічого не обсирав. Якщо я підкреслила там щось про Узо, про наш український коньяк, то це був гумор. Невже у мене на каналі люди, які не розуміють гумору?
Ось для мене це стало якимось таким, знаєте, ну, вибухом. Як це, люди? Це був гумор. Далі, ніякого обсирання готелів немає. Ми самі проводили час у готелях і ще будемо їздити в готелі. То це не означає, що якщо я порівнюю моє життя в компаунді, тому що в мене це перший досвід, з життям у готелях, то це обсирання. Це ніяке не обсирання, друзі. Це порівняння, звичайне, життєве, для того, щоб хто захоче повторити наш досвід, ви розуміли, що компаунд – це не готель, а готель – це не компаунд. І ще хочу ще раз підкреслити, в готелі є люди, які з готеля не виходять. Якщо ви не вийшли за стіни готелю, ви Єгипту не побачите. І ви його не зрозумієте, і ви його не вивчите. Для того, щоб будь-яку країну побачити і зрозуміти, треба вийти за стіни готелю. От тоді ви будете вивчати країну. Ще ми з Колею хочемо сказати вам велике спасибі за ваші привітання, тому що серія «Наше свято» про нашу річницю, як ми з Колею її відсвяткували, вибухнули коментарі красивими побажаннями. То ми з Колею сердечно вам вдячні за те, що ви пишете такі побажання. Ви знаєте, інколи до сліз. Ми читали, і прямо до сліз настільки було приємно ось читати ваші побажання і взагалі ваші привітання. Ваша, знаєте, людська небайдужість, вона мене торкає до глибини серця. Тому що я сама така людина, знаєте, я емоційна, і в той же момент я прониклива, щира. І тому, коли на моєму шляху такі люди, як я, от на моїй хвилі, я радію, що ви в мене є такі підписники. І ми з Колею дійсно раді, що ви підписалися, що ви на нашому каналі. А хто вперше на нашому каналі, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайкосики і пишіть коментарі. Рахуйте наші калорії, вітайте нас з річницями. Радійте з нами цьому Єгипту, хоч він і з недоліками, але радійте. Минула серія була, знаєте, яка? Про те, що я створила на каналі колись такий, Кумира. Єгипет в виді кумира. Єгипет в виді кумира, да. І от минула серія трішки розкриває завісу над цими моїми думками, що Єгипет був романтизований мною та й багатьма блогерами, він романтизований. Насправді Єгипет може бути різним. От. Подивіться минулу серію про рибний ринок і про наше море. Серія вийшла на 43 хвилини, вона велика, були проблеми з її завантаженням на YouTube. Буду робити короткі серії. Добре, друзі, якщо ви щось хочете запитати і вам щось цікаве, завжди звертайтеся в коментарях. Шановні глядачі, підписники нашого каналу, ми вам щиро вдячні за привітання, побажання всіх гараздів нашій родині, нашому ювілею, так би мовити. Вам щиро вдячні за все. Ми вас цінуємо, любимо, поважаємо і запрошуємо до переглядів наших інших цікавих відео. А зараз всі, хто обідає, всім смачного, запрошуємо вас до нашого столу і будемо обідати з виглядом на басейн. Таким Коля, виглядом. да, я зараз покажу басейн, там уже жодної душі нема, глянь. Тому що обід це сонцепьок самий. Все, всі порозходились, порозбігались, хоча сьогодні вранці ми плавали, там було людей дуже-дуже багато. Коля, давай покуштуй, скажеш на камеру, як пловчик, Так, тому що що... куштувати? Ми вчора вже... Ну, ми вчора їли, але ми ж не давали ніяку оцінку вчора. Да? Да, ми просто показували каструлю плову.
плов це тут рис басматі і ошийок телячий. 1 кілограм. Да. Рису басматі 600 грам, а ошийок телячий 1 кілограм. Бачите, так порізаний маленькими шматочками, але все одно. У мене був перший досвід готування, казала моя дружина, терпіть не можу ці індукційні плити. Тому тут це моя парафія, я також терпіти їх не можу, але приходиться щось готувати, тому що треба щось їсти. І це був мій перший досвід готування плову на індукційній плиті. А тому що вдома в нас газова плита, то нам зручно, ми звикли до газової плити, а тут ця індукційка, це взагалі що-то з чим-то. Ну нічого, опанували, все нормально. Ну як пловчик? М'ясо ніжне, гарне, добре м'яке. Добре приготоване все. Да. В міру всього спецій, солі, перчику, чесничку і так далі. Всього в міру, все добре. Все добре. Так. Да, друзі, ну все, наші тарілочки, ось вони. Так. Ось вони. Так що приступаємо до нашого обіду. Рис басматі дуже чудова річ, дуже чудова. Він не злипається, не зварюється. Оце як я засипав, м'ясо стушилося і туди прямо рису потім. І все. І він так такою шапкою зійшов. Ну, ви вчора бачили. Такою шапкою, гарною підійшов повний. Як ото узбеки роблять, так і в нас вийшло. Так. Красивий, справжній узбецький плов, так? Да? Приємного вам. Угу. Всім смачного, хто їсть. Ну, а на десерт у нас буде 2 шматочка залишились тортика у нас ще з нашого ювілею, да, весільного. От, і у нас чайок. Соків нема. І знаєш ще, Коля, глядачі думають, що ми постійно п'ємо пакетовані соки і клеймлять нас за це. Друзі, а ви знаєте, що ми пакетовані соки в Києві ніколи не п'ємо? А тут приїхали у відпустку і вирішили попробувати єгипетські, нам сподобалось. А ще ми дуже часто фреші купуємо в Гомлі. А ще, ви це все бачили, так. А ще Коля з собою з Києва притягнув соковижималку. І вона у нас дійсно є з собою, але ми, оскільки тут фреші продаються, ми нею жодного разу не користувалися. Може, майстер-клас для глядачів провести? Покажемо. Я куплю тут яблучок єгипетських, можна томатний сік вичавити. Можна. Щось зробимо, так? Да? З манго можна сік зробити, з чого завгодно. Ну, манго мені жалко сік. Що жалко? Ні, я його з'їм. Так їси, що сік ні, я його з'їм. Я не дам тобі на соковижималку манго. Да. Ну що, друзі, я зараз покуштую. Мої вкусові рецептори радіють. Вау! Вау! І ще раз вау! Всім па-па, чао і до зустрічі в наступних відео. Пока-пока.